Через снігопади напередодні ввечері у Запорізькій та Донецькій областях обмежили рух великовагового та маршрутного транспорту. Про це повідомляє «Укравтодор». Зокрема, на Запоріжжі обмеження стосуються трьох доріг державного значення, а на Донеччині – автошляху Мангуш-Запоріжжя. У Нацполіції повідомили, що снігові замети у Покровському спричинили тисняву на дорогах. Там працюють поліцейські, рятувальники й автодорівці, які намагаються відновити рух транспорту.